У всякого своя доля і свій шлях широкий. Хтось мурує, хтось руйнує, хтось неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Хтось тузами обирає свата в його хаті, а хтось нишком у куточку точить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів печінки. Не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми будує, та отечество так любить, так за ним бідкує. Так із нього сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може так і треба, так і треба. Бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає.